Мешканці вулиці Братської вже майже рік потерпають від постійних паводків. Всьому виною – засипані водовідводи та каналізація, що не працює. Чому на людей, які потопають у власних будинках, ніхто не звертає уваги, розбирався Станіслав Костянко. Це не гірська річка, а звичайна вулиця приватного сектору мікрорайону Діївка. Місцеві спостерігають таку картину при сильних опадах. Вон води, пожалуйста. Такий уровень води. Ну, він піднімається, може, ось до цієї ступеньки піднімається. І що, дощі пойдуть, його взагалі потопить. Микола Вікторович – власник цього будинку на вулиці Братській. Чоловік на силу може порахувати збитки, завдані постійними паводками. Трещини в домі, підтоплення вдома, підвальне приміщення підтоплюється, погреба, підсобне господарство. Мешканці вже готуються до чергової повені, аби якось захистити свої будівлі, беруться за будь-які підручні засоби. Головна причина підтоплення, розказують мешканці, забиті водовідводи. Їх засипала шлаком міська влада. Так вирішили проблеми паводків на сусідній вулиці. Тепер всі стічні води йдуть на Братську. Вся ця вода виходить по вулиці Братської і по вулиці Братської вниз, вдоль колектора завода. Заливають всі колодці, дома, підвали уходять, і от ця вся проблема зараз виплила на наружу. А ще, кажуть люди, проблем додає і каналізація, що не працює. Насосна, яка повинна відкачувати воду, відключена від електроенергії за борги. Віктор Іванович працює на станції очисних споруд машиністом. Розповідає, що керівництво пообіцяло відновити роботу через декілька місяців. Вже починають працювати. От під станцію вже скрили, привезли масло сьогодні. Заливають масло. Дето обіцяють в течение півтора, ну максимум два місяці запустити очисне сооружение. Очисна є власністю заводу, що розташований поруч. Кілька років тому домовласники склали угоду з фабрикою на використання каналізації. Наразі підприємство не працює. Охорона, яка чергує на покинутому виробництві, навіть не знає, хто його власник. Ще й час собственності заводу? Я не знаю. Аби дізнатися, хто власник заводу та чому на людей, що тонуть у власних будинках, не звертають уваги, деталі відправили офіційний запит до міської ради. Там обіцяв відповісти у найближчі 5 днів. А поки що мешканці Діївки тримають на поготові вітра та ганчірки і застерігають. Наступного великого потопу їхні домівки можуть не витримати. Станіслав Костянко, Євген Дрозд, Олександр Довгань. Деталі.